засобів масової інформації. На прес-конференції присутній я, Сергій Чумак, керівник правого сектору, Андрій, координатор підрозділів УСО по Вінницькій області. Тема прес-конференції – це з'їзд вже політичної партії «Правий сектор». Але перед тим я хотів би зачитати заяву нашу останню, і по примірнику я вам роздам. До політичних партій та громадських організацій Вінниччини. Заява Вінницької обласної організації політичної партії «Правий сектор» щодо кадрової політики тимчасової влади на Вінниччині. В умовах воєнної агресії та окупації перед вінницьким громадянським суспільством та владою стоїть невідкладне завдання об'єднання всіх здорових сил для забезпечення нормального функціонування державних, силових, суспільно-політичних структур та господарського комплексу області. Адекватні відповіді на нинішні внутрішні і зовнішні загрози може дати лише відмобілізована та єдина Вінниччина. Всі процеси в краї мають відбуватися під контролем територіальних громад і визначатися керованістю. Чималі деструктивні сили в області повинні бути нейтралізовані. Проте виконання вищезазначених завдань неможливе без прозорого формування патріотичної професійної влади на Вінниччині та серйозної продуктивної взаємодії влади і громадськості. Аналізуючи позицію голови Вінницької ОДА Анатолія Олійника в питаннях формування виконавчої вертикалі та фактичну лінію його поведінки щодо структур громадянського суспільства, правий сектор Вінниччини констатує. На жаль, конкретні дії голови Вінницької ОДА – це курс на розкол вінницьких територіальних громад і ставка на висуванців кланово-олігархічних структур та функціонерів злочинного режиму Януковича. Це підтверджується наступним. Перше. Ігноруючи думку громадянського суспільства та виходячи з інтересів сім'ї Порошенків і так званого квотного принципу, голова ОДА формує владну вертикаль в області. Тому не дивно, що нинішня команда Анатолія Олійника в значній мірі, наприклад, продовжує складатися з членів організованої злочинної групи, сформованої в області за правління Януковича. Приклади. Заступників Максима Боровського, Романа Аксельрода, Любові Спірідонової та інших. Друге. Голова ОДА не лише не веде справжньої боротьби з корупцією і організованою злочинністю, а фактично заважає це робити правоохоронним органам, таким чином допомагаючи злочинцям уникнути справедливої кари. Чого тільки варте не розслідування факту державного рекету протягом 2013 року, коли минулим головою Вінницької ОДА Іваном Мовчаном була створена злочинна схема, можливо, діє і нині, по вибиванню коштів з вінницьких підприємців у вигляді підписання угод про соціальне партнерство, яка дозволила злочинцям витягнути з кишень громадян майже 1 мільярд гривень. Третє. Пропозиції громадянського суспільства щодо кадрових призначень, зокрема, правого сектору Вінниччини Анатолієм Олійником послідовно відкидаються. Чесні передні фахівці, репресовані злочинним режимом Януковича за боротьбу з корупцією та організованою злочинністю, не тільки досі не поновлені на роботі та не реабілітовані, а й продовжують демонстративно переслідуватись такими членами ОЗГ з команди Анатолія Олійника, як Любов Спірідонова, Ігор Лисюк та інші. Виходячи з усього викладеного, правий сектор Вінниччини уповноважений заявити наступне. Ми не збираємось миритися з ігноруванням головою Вінницької ОДА Анатолієм Олійником інтересів і вимог громадянського суспільства і нікому не дозволимо прикривати злочини і злочинців. Кожна посадова особа, особливо в умовах воєнного часу, має виконувати свої обов'язки у відповідності до законів і Конституції України. А тому ні сім'я Порошенків, ні тіньова домовленості з бізнесменами і політиками, ні потреби власного бізнесу, ні хабарі чи особисті вподобання повинні визначати поведінку голови Вінницької ОДА. Кожен його крок має стати відстоюванням виключно національних і державних інтересів України. Правий сектор Вінниччини ставить до відома Анатолія Олійника, що в разі продовження його нинішньої протиправної поведінки, його усунення з займаної посади і притягнення до відповідальності за розкол Вінницької громади та покривання злочинців неминуче. Правий сектор Вінниччини добре розуміє усю складність ситуації, в якій опинився голова Вінницької ОДА. Але він повинен визначитись, з ким він – з олігархами, злочинцями чи з народом. У відповідь ми чекаємо від голови Вінницької ОДА не слів, а дій. Негайне очищення власної команди від злочинців, список наданий Олійнику правим сектором Вінниччини, виконання зобов'язань, узятих перед громадянським суспільством, в тому числі щодо кадрових призначень. В разі продовження Анатолієм Олійником лінії на фактичне сприяння корупції, прикривання злочинців, переслідування патріотів,
Відкидання кандидатур громадянського суспільства на посади виконавчої влади правий сектор Вінниччини зробить все від нього залежне, щоб припинити протиправну діяльність голови Вінницької ОДА та домогтися його негайного звільнення. Ми не дозволимо злочинцям працювати в структурах влади на Вінниччині. І останнє. Правий сектор Вінниччини свідомий того, що нинішня влада поки що залишається владою кланового олігархічного капіталу, відвертого криміналу та іноземних центрів впливу. Голос роз'єднаних людей нинішні можновладці не почують, а їх вимоги і протести проігнорують. Тому ми пропонуємо всім дієвим структурам громадянського суспільства області негайно об'єднатись, підписавши громадсько-політичний пакт, який зафіксує консолідовану позицію політичних партій та громадянських організацій Вінниччини щодо принципів і механізмів формування влади в області, механізмів контролю за владою в області, механізмів недопущення кланово-олігархічних структур, криміналу та іноземних центрів впливу до формування влади та контролю за нею в області. Конкретні процедури примусу влади діяти в інтересах територіальних громад Вінниччини. Сьогоднішній наш обов'язок – не критика чужої, а формування своєї народної влади. Зробити це ми мусимо до 29 березня 2014 року, 40-го дня загибелі Небесної Сотні. Нам ніхто не допоможе. Своєю бездіяльністю і політикою умиротворення агресора Євросоюз допоміг Росії окупувати частину української території. А всі до сьогоднішні санкції Заходу щодо Путіна – це профанація. Повернути Крим і не втратити решту України може лише єдиний український народ. Як це зробити, вже показав Майдан. Покладаємося лише на себе, діймо швидко і наступально. Бог сприяє лише сміливим і сильним. Слава Україні! Героям слава!